Вітаю, я Богдана Ляскільська, і це мобільний репортер. Найексклюзивніші події в Вінниці. Усе, що сталося у місті, і ви хотіли цим поділитись. Ми показуємо. Сьогодні у випуску. Де потрібно ходити, аби знайти гроші? Вінничани розпочали підготовку до літнього сезону. Та покажемо, як не варто проводити вихідні. Той випадок, коли тобі дуже захотілось їжі на виніс, а там така величезна черга, що їжу можна і за годину не дочекатися. А у тебе лімітований час обідньої перерви. Тоді на поміч може прийти винахідливість, чи то хитрість. Якщо черга для водіїв набагато менша, то навіть за відсутності залізного коня можна туди стати і з картонним. Кожен мріє про незвідані багатства, аби грошенята падали із небес на землю, і їх можна було збирати, наче гриби у лісі. А що, якщо таки пощасливилось, і ви на дорозі помітили купюру із чималим номіналом? Та перед тим, як підняти цю купюру, кілька разів подумайте. Ні, я не про забобони, а про те, що, можливо, цю купюру вам отримати не вдасться. А ви натомість потрапите на відео. 200 гривень, двосторонній скотч. Пам! Цьогоріч погода, на жаль, нас зовсім не тішить. Другий місяць весни закінчився холодною погодою. І навіть були подекуди снігопади, що, зрозуміло, не тішить нікого. Але ж усім так хочеться нарешті уже зняти верхній одяг і насолоджуватись теплом. От так одному із жителів міста увірвався терпець. І він вирішив, що, незважаючи на погоду, у нього буде літо. Дітлахи навпаки не проти повернути іще кілька місяців зими, щоб сніжок засипав усе місто і можна було на санчатах спускатись із високої гірки. Та відсутність снігу не спинила їх перед бажанням розважатись, адже схили все ж таки залишились. Головне, аби не грали потім ще у болотяні сніжки, адже матусі не зрадіють. Зірка нашого міста – чорнявий красень Юрчик. Спочатку він був дивовижою, і жителі міста постійно фільмували кабанчика і ділились враженнями у соціальних мережах. А ось ця паняночка, здається, не дивиться телевізор і не листає стрічку новин на телефоні. Що, вірогідно, і стало причиною того, що вона так налякалась неочікуваного перехожого. Хак від вінничан, як влаштувати собі незабутній відпочинок на вихідних, доклавши мінімально затрат. І до того ж, не виходячи із власної домівки. Для домашнього курорту знадобляться балкон, усі вазони, які знайдуться вдома, гамак і книжка. Вуаля! І ви як на курорті. Для максимального релаксу можна ще увімкнути музику. А що ж робити тим, у кого балкон служить складом старих речей? І для того, аби відпочити, доведеться перед тим іще кілька годин добряче попотіти. Ці чоловіки знайшли вихід, дістали з балкону старий мангал і пішли під балконами смажити шашличок. От тільки якщо аромати дійдуть до сусідів, то місцем доведеться ділитись. Ходиш на вулицю, смотриш, а там ребята шашличок ще будуть жарити. Ні, ну що, нормально. Що ви знаєте про невиправданий екстрим на дорозі? Це тоді, коли ти наражаєш своє життя на небезпеку через власну нерозсудливість, чи то просто дурість. Нащо ж пересуватись велодоріжками? Це абсолютно не потрібно. Краще їхати посеред дороги слідом за автобусом. Страшно й подумати, що могло бути, якби той різко загальмував.
понеділка кожен працівник уже починає мріяти про п'ятницю, аби закінчилась робота і можна було від душі відірватись і відвести душу. Та головне не перестаратись у відпочинку, адже можна так відмічати завершення тижня, що веселощі дуже швидко закінчаться, але не для ваших друзів. Дитячі розваги уже не ті. Кожен малюк завжди бажає піти на майданчик, аби там весело провести час, погратись, покататись на гойдалках. Та ці малі дослідники вирішили трішки по-іншому провести там час. Вони захотіли навчитись, як розпалювати багаття. Батькам варто провести бесіду з приводу того, що ігри із вогнем можуть бути небезпечними. Ще більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу «Віта». Ну, а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом «Вінниця репортер» покажемо. Па-па!